Звітню виставку юної художниці Анастасії Боднар з Іршави представили у одному із залів міського центру позашкільної освіти. Наразі ми буквально на минулому тижні відкрили цю виставку. Вона буде тривати ще більше місяця. Це вихованка надзвичайно талановита Боднар Анастасія, яка працює в народній студії образотворчого мистецтва «Боржавська фантазія», де керівником є Любов Микита. Як керівник талановитий, так само дитина талановита. Бачимо це по роботах, це неймовірна гама кольорів підібраних, це неймовірне розмаїття красок. В експозиції представлено понад 40 робіт авторки, що розкривають українську культуру очима мисткині. Тут живопис і графіка. Олівець. Який, можливо, найулюбленіший стиль Анастасії? Живопис. Живопис і жанр портрет, жіночий портрет. Це для неї саме головне. Образ матері, потім дуже любить поезію Шевченка, вона її ілюструє, обов'язково має бути присутній жіночий образ. Найбільше картин представлено у форматі живопису, присутня також і графіка. Вчениця надзвичайно працьовита, креативна, вона шукає особистий свій вибір передачі того, що вона хоче сказати нам. Глядачу, ну, дай Бог і далі, щоб вона була така ж сама, дуже-дуже ефективна, плодовита у роботі. Авторка сподівається, що її картини даватимуть людям сили жити і позитивно їх збагачуватимуть, адже мистецтву Анастасія присвятила значну частину свого життя. Скільки мені відомо, Анастасія займається більше вже 5 років. Малюванням, і вона це дуже любить. Вона завжди з легкістю йде саме до нас в центр. Вона завжди хоче малювати, і приємно, що є такий великий в неї результат. Виставка у Іршавському центрі позашкільної освіти триватиме ще тиждень, тож кожен охочий зможе відвідати експозицію.